Привіт усім, сьогодні для вас знімаю нове відео про трансферні новини. Починаємо. Повідомляється, що Емре Джан та Дортмундська Боруся продлили контракт до 26-го року. Це вже офіційна інформація із сайту Дортмундської Борусі. Офіційно но Окафор, молодий талант, новий гравець Мілану. Талановитого екс-нападника Red Bull Зальцбурга підписали за 12-15 мільйонів. Віктор Боніфас, гравець Байер Леверкузен, це теж офіційна інформація. Останнім клубом Боніфаса був Сент-Жилуас із Бельгії. Папе за себе зацікав Аль-Хілаль, також Челсі і Тоттенхем. Вони будуть боротися за Кіліана Мбапе після того, як Париж його відсторонив. Чуквезе – гравець Мілану. Це вже майже офіційна інформація. Контракт із нігерійцем буде підписаний на 3 роки. Сума трансферу – 30 мільйонів євро. Давід Сільва офіційно завершив кар'єру. Гравця останнім клубом Сільви був Сосьєдад, йому 37 років. Спасибі тобі, Давіде. Кудус може перейти до Челсі. Челсі зацікавлена в підписанні гравця національної збірної Ганни. Подивимось, що з цього вийде, тому що контракт вже угоджений. На цьому в мене все. Слава Україні, на все добре, побачимось в наступних відео. Не забувайте ставити лайк.